Трос может порваться. Слава Нати! Відчуття не передати словами, правда. Це настільки дихати легше стало. Це настільки від щирого серця, правда. Це радість міста, це радість, мені кажеться, всього. Впечатлення самі різні, емоції переповняють. В принципі, вже майже год, як Краматорськ освободився від окупантів. І, наконец-таки, ми вершимо судьбу своєї незалежної, нової, свободної України без всяких там комуністичних партій, які привели, самі знаєте, к чому. В принципі, да, з праздником, краматорчане. Які відчуття сьогодні? Дуже чудові, не передати словами. Щасливі і надіємося, що буде все краще. Все-таки наші надії збудуться. Ми будемо, і наші діти, і внуки будуть жити щасливо. Приподняте відчуття. Раді, що це все ж таки Україна, а не три букви. Більше надії. І більше надії, що це три букви сюди не повернеться. Це, мабуть, саме найголовне відчуття, яке тільки є. Про відчуття не передати словами, тому що ми були на мітингу біля пам'ятника Шевченку. І коли стоїмо і бачимо, що валять в цей час Леніна, це словами не передати. Просто все. Та він порожній всередині.